На 20 червня запланована велика акція, на яку збираються делегати з усієї України, від 10 громадських організацій і політичних партій, на якій буде проголошено, я надіюся, і створено громадсько-політичне об'єднання. Для чого ми це робимо, об'єднуємося і навіщо на сьогодні це треба робити? Ми всі патріоти і усвідомлюємо історичну відповідальність нас на сьогодні перед українським народом, перед нашими нащадками, за наше майбутнє, за збереження українського села, за збереження українських чорноземів, мови, культури, традицій. Тому ми 8 червня підписали маніфест з 10 громадськими організаціями. Це, як я вже казав, Союз учасників сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, Асоціація фермерів і приватних землевласників України, Всеукраїнське об'єднання ветеранів, Інститут земельної політики, громадська організація Всеукраїнська, Всеукраїнська громадська організація «Спілка молоді села», фахівці земельної сфери, Соборне козацтво «Січ», Всеукраїнське об'єднання освітян, юридично-правовий захист, громадська організація Всеукраїнська. Підписали, розуміючи, що на сьогоднішній день суспільство потребує оновлених політичних сил, сил, які будуть тісно співпрацювати з громадськістю, і не тільки в програмах відстоює інтереси простих людей, а будуть реалізовувати практично курс на відродження України. Збереження українських чорноземів, визнання основним господарем на землі селянина, зменшення навантаження на приватний бізнес, підвищення соціальних стандартів, пенсій, стипендій. На підвищення до європейських стандартів тарифів на ЖКХ, а в першу чергу підвищення до європейських стандартів соціальних виплат, пенсій, стипендій, а після того вже будемо говорити, що треба підвищити навантаження на людей. Ідучи на вибори, ми об'єднуємося і хочемо прийняти проєкт програми на нашому форумі, яка б відповідала на сьогоднішній день інтересу всього суспільства. Ми об'єднуємося заради побудови держави, в якій національні багатства будуть належати не кучці олігархів і сімей, які на сьогоднішній день наближені до влади, а будуть належати всьому народу. Наша спільна мета – побудова країни, в якій не буде політичних репресій, усунено політичну корупцію із стін Верховної Ради. Працездатні люди будуть мати можливість влаштуватися на роботу. Країна, де будуть збережені українські чорноземи і ліквідована монополія продуктових ринків олігархічних компаній. Ми скасуємо антинародну, на нашу думку, пенсійну і податкову реформу, які прийняті на сьогодні, та приймемо закон про інвентаризацію земель і про сільськогосподарську обслуговуючу кооперацію. Україна буде інтегрована в Європейський Союз і Європейське співтовариство. Ми не дамо пограбувати землю 1 січня 2014 року і не дамо вступити в обіг ринку землі і вільний продаж сільхозземель. Знищимо корупцію і створимо привабливий інвестиційний клімат через демократизацію суспільства, свободи, європейські цінності. Через інноваційну економіку збільшимо в 2 рази бюджет України на протязі 2 років. Підвищимо соціальні стандарти, пенсії і зарплати. Це зробити дуже просто, була б політична воля, і ми жили б набагато краще. Починаємо з політики, починаємо з демократії, починаємо з волі і свободи, даємо привабливий інвестиційний клімат для бізнесу. І я впевнений в тому, що 4 роки і країна буде іншою. Законодавчо впорядкуємо господарювання на землі. Не допустимо щорічних втрат із-за вимивання гумусу і зниження родючості ґрунтів 10 мільярдів доларів США. Цифри, яку ми вже тут казали, коли проводили прес-конференції по ринку землі, сума, яка набагато перевищує ту, яку на сьогодні ми платимо за російський газ. Але за російський газ ми чуємо щоденно, а про втрати родючості наших чорноземів і втрату 10 мільярдів доларів на рік ми не чуємо взагалі ні від кого, ні від уряду, нічого і ніде. Для виконання поставлених цілей потрібні оновлені політичні сили. Саме такою політичною силою на сьогоднішній день виступає партія «Відродження села».